З нами на зв'язку зараз Харківщина, як я розумію. Марія Чашка, бійчиня Легіону Свободи. Пані Марія, вітаю вас, слава Україні. Вітаю героям, слава, вітаю студії України. Що ж, ситуація на Харківщині, напрямок, в якому ви компетентні зараз поінформувати нас, розкажіть трошки детальніше. Ну, саме наш батальйон «Карпатська Січ», «Легіон Свободи» загалом утримуємо зараз позиції на Ізюмському напрямку. І ситуація тут така доволі напружена, особливо в останні дні, порівняно із попереднім часом. Ми маємо багато спроб ворога прориву, ми маємо спроби танкових атак. Позиції, які отримує батальйон «Карпатська Січ», стрілюється цілодобово, постійно. А за останню добу то ситуація виглядає таким чином, що навіть і посилилися обстріли і цивільних об'єктів, і населених пунктів, які довкола є нас, є і в напрямку, який тримає наш батальйон. Вони гатять безперебійно. Вони обстрілюють хаотично, окрім того, що позиції обстрілюють хаотично і населені пункти. Особливо активні обстріли вночі. Немає практично такої ночі, коли б не обстрілювалися населені пункти і цивільні об'єкти ворогами нашими. За останні кілька днів було кілька спроб прориву через позиції Карпатської Січі, проте вони були упереджені, чітко присічені, дуже швидко ми зреагували. І ворог не зміг завдати жодної шкоди. У нас, на щастя, немає загиблих. У нас є один поранений, який вже в госпіталі, і йому не дається допомога. І з ним буде все гаразд. От ми бачимо, що зараз ворог готує дуже сильно. Можливо, це пов'язано з тим, що у багатьох точках тут на Харківщині Збройні Сили України мають великі успіхи, відтісняють, розбивають колони ворога. Батальйони тактичні групи страдають їхні, і так виглядає, що вони озлоблені цим дуже сильно, і тому не лише пробують десь в якихось точках зробити спроби прориву, але і так якби помсту за це обстрілюють населені пункти і цивільні об'єкти. Скажіть, будь ласка, з чим би, окрім, я не знаю, якогось морального духу і тої злості, яку ви описуєте, з чим би ви ще пов'язали ситуацію з активізацією в останні дні на Ізюмському напрямку? Чи можна враховувати тут, я не знаю, взяття під контроль окупантами деяких населених пунктів, що знаходяться південніше, можливо, західніше, зокрема, Ізюму? Ми з вами говорили про Лиман. Тобто стратегічність деяких інших напрямків, ми бачимо, має вплив все-таки на ситуацію на вашому, так? Безперечно, ситуацію не можна розглядати окремо, десь на якійсь окремій точці. Однозначно, ситуація є загальною і пов'язаною між собою. І активізація військових дій зараз тут, на Харківщині, зокрема на Ізюмському напрямку, безперечно пов'язана з тим, що вони мають намір якомога швидше захопити якомога більше територію Донецької і Луганської областей. І взяти під це Збройні Сили України, які тримають ті позиції. Тому вони штурмують з різних боків, десь більше, десь менше, але роблять такі спроби саме з цією метою, аби захопити більше території туди, на Луганщині, в Донеччині. Проте у них абсолютно в цьому немає шансів. У нас надійно, ми тримуємо позиції стабільно, у нас є артилерія, яку ми коригуємо, якою знищуємо їхні спроби. І тому я переконана, що у нас все буде гаразд, у них нічого не вдасться. І крім того, вони ж теж розуміють, що вони постійно зазнають поразу. Кожен їхній план, який вони собі задумують і пробують втілювати, в тому чи іншому місці зазнає поразу. Тому це в будь-якому випадку все одно до певної міри вже від безпомочності, від того, що немає успіхів таких, яких б вони хотіли, або і немає подекуди взагалі. Тому вони, напевно, і будуть продовжувати так агресувати і обстрілювати активно дуже все. І треба також розуміти, що ми не недооцінюємо ворога. Ми розуміємо, скільки у них техніки і сили, але їхні спроби безуспішні. Тут я хочу якби однозначно сказати, що в нашому напрямку їхні спроби безуспішні. Техніки і сили у них достатньо, і ми розуміємо, що подекуди
ці аспекти можуть переважати. Але з іншого боку, хотілося б розуміти, яка динаміка кількісно і масштабно є у нас в цьому напрямку. Чи отримуєте ви в своє розпорядження і в свій функціонал відповідні інструменти для того, щоб ефективно оборонятися і боротися з ворогом? Загалом, за останній період ситуація дуже змінюється. Ми це бачимо в наявності і бачимо на власній шкірі, що називається. Порівняно з тим, як раніше ми стояли, отримували ці позиції і чим ми воювали, якою зброєю, це зараз зовсім інша ситуація, звісно. Зараз ми маємо значно більше допомоги артилерії, ми маємо значно більше протитанкових засобів. Проте, кажуть, що зброї забагато не буває. І тому ми все ще очікуємо поставок обіцяної нам далекобійної високоточної зброї. Хоча в нас за спиною стоїть вже достатньо артилерії, аби ми могли не лише надійно утримувати позиції, але і в певних ситуаціях переходити до контрнаступу. Ну, більше не можу вам розказувати. І не треба. Я ваш натяк зрозуміла. Я думаю, що наша аудиторія теж розуміє, про що зараз іде мова. Ви зауважили, що все-таки метою окупанта зараз є Луганська і Донецька область, якщо ми говоримо саме про окупацію. Тобто Харківщину ви розглядаєте більше як ключ до заняття ними тих територій. Харківщина сама по собі може їх цікавити не в сенсі окупації, так? Їх цікавить, звичайно, окупація і Харківщини також, і не лише Харківщини. Але вони чудово розуміють, що це вже неможливо, я думаю, у цій ситуації, яка є, це вже для нас неможливо. І тому вони намагаються виконати хоча б план мінімум, хоча б Донецьку і Луганську область захопити, хоча теж це їм не вдається. Тому я думаю, що вони не можуть навіть думати зараз про більшу окупацію Харківщини, якщо вони не можуть справитися навіть своїм так званим планом мінімум. Тому, а то, що в них є амбіції, це звичайно, ми це знаємо. У них амбіції не лише на Харківщину, але і на Київ, і на всю Україну, і, напевно, і на Чехію. Пані Марія, яка ситуація з місцевим населенням, якщо ви маєте контакт, скажімо так, із ним? Ну, потрібно розуміти, наскільки воно залучене і, можливо, підживлене в якійсь кількості або точково Російською Федерацією, в тому числі і за гроші. Ми знаємо, що це було в усіх українських регіонах, куди заходила російська армія. Все одно знаходилися деякі з місцевих, які з різних причин сприяли окупантам. Як на Харківщині з цим? Ну, загалом десятиліття планування російської ідеології на східних теренах України, звичайно, не пройшло безслідно. І, звичайно, є деякі люди, які не то що симпатизують, але лояльно ставляться, або байдуже ставляться до того, що відбувається, скоріше навіть. Але якщо говорити про ті населені пункти, які в напрямку, де отримує наш батальйон «Карпатська Січ» і «Легіон Свободи», то все-таки переважна більшість населення – це люди, які патріотично проукраїнськи налаштовані, і дуже багато з них – волонтери, і допомагають, зокрема, нам і загалом Збройним силам України. Жінки допомагають у організації побуту, чоловіки допомагають у ремонті автомобілів. Ми відчуваємо, що ми їм потрібні, і ми відчуваємо, що вони дуже хочуть, щоб тут була Україна, і щоб більше ніколи не було такого жаху, який зараз тут відбувається, тому що хтось вирішив, що Росію тут чекають відкритими обіймами. Вони зараз нам дуже яскраво показують про те, що вони українці, і вони хочуть, щоб тут була Україна, і вони хочуть, щоб Московія як така вийшла взагалі за кордони нашої держави і більше ніколи туди не приходила. Я вам дякую за це включення. Ваші слова зараз буквально на вагу золота. Спасибі, Марія Чашка, нагадаю, була з нами на зв'язку. Боєць Легіону «Свобода», Карпатська Січ.